Швидко та ефективно депутати вперше зібралися на сесію після літніх канікул. За цей час накопичилася ціла купа важливих для міста питань. За них 54 міських обранців проголосували блоками. Але на декількох рішеннях все ж зупинилися. Одне з таких – ініціатива міського голови Дніпра Бориса Філатова. Ми проголосували сьогодні за льготний проїзд для школьників. 50% на муніципальному електротранспорті, тобто, відповідно, після підвищення ціни в 4 гривні, це буде 2 гривні, і на 25% льготу на проїзді на частних перевозчиках, на маршрутних таксі. Раніше цю пільгу надавав уряд країни. Тепер решту плати за проїзд школярів перевізникам відшкодовуватимуть з міського бюджету. Аби їздити в маршрутках та електротранспорті за зниженою вартістю, школярам необхідно мати при собі учнівський квиток з підписом директора та печаткою школи. А користуватися пільгою можна з вересня по травень. Депутати проголосували за впровадження автоматизованої плати за проїзд, так званий «Е-квиток». В принципі, к 2021 году ми догоним територіальні громади, я маю в виду, із цивілізованого, скажімо так, міра, і, в принципі, весь проїзд буде переведений в електронну форму. Це дозволить економити бюджетні средства і слідити за їх правильним розходуванням, і збавить, в тому числі, нас всіх від недобросовісних контролерів, недобросовісних перевозчиків. Впроваджувати систему автоматизованої плати за проїзд у міськраді планують у 3 етапи. До конца 2018 года это такие создания дальнейшей нормативной базы для того, чтобы было возможно реализовывать эту систему, реализовывать закон. Потом на 2019 год планируется оборудование непосредственно механизмами автоматизированной системы оплаты проезда и запуск автоматизированной системы оплаты проезда на городском электротранспорте, то есть мы говорим о троллейбусном, трамвайном движении и метрополитене. Останній етап – це запуск Е-квитка в автобусах та маршрутках Дніпра. Його планують на 2020 рік. Прозвітували під час сесії і про екологічне переоснащення Придніпровської ТЕС. Ще в квітні міська влада підписала меморандум з компанією ДТЕК. Документ передбачає встановлення електрофільтрів на енергоблоках Придніпровської ТЕС. Підприємством на реалізацію умов меморандуму на цей рік передбачено 323 мільйони гривень. Основные деньги идут это на строительство электрофильтров на блоке 10 и перевод блока 9-10 на сжигание газовых углей. Сейчас уже идет строительство, мы демонтировали старые электрофильтры, которые были, строим новые. Уже идет сборка опорного пояса, то есть мы получили где-то порядка 70% оборудования, это осадительные, коронирующие электроды. Зараз Придніпровська ТЕС входить до десятки найбільших забруднювачів повітря в Дніпрі. Але всі заходи, котрі передбачені меморандумом, мають змінити цю ситуацію. І зараз вже є певні результати. Перевод на газові вуглі дозволив нам знизити вибори азоту, окислого азоту. Оскільки газові вуглі – це такі високореакційні, вони швидко зажигаються, і для їх зжигання треба менше кислорода, менше воздуха подаємо в трубку, менше вибросів кислороду. Закінчити всі екологічні процеси, які передбачені підписаним документом, Придніпровська ТЕС має до 2020 року. Підняли на сесії і питання про закриття сміттєвого полігону в Діївці. Тема виникла через петицію, яку дніпряни надіслали меру. Вони вимагають перенести полігон в інше місце. Та в міськраді кажуть, це нереально. Завтра сделать где-то полигон просто в поле, но это априори невозможно. То есть это априори невозможно. И когда на этом пытаются спекулировать разные всякие там, политические силы или городские активисты, ложиться на дорогу, то есть мы можем в создавшейся ситуации только улучшать действующий полигон. Закупать дополнительную технику, ставить сортировку мусора. Розглянули депутати і ще одну петицію до міського голови від мешканців нашого міста щодо будівництва злітно-посадкової смуги. Та тут все залежить від уряду, кажуть у міськраді. Ми обратились к кабінету міністрів по поводу бюджетування будівництва нового аеропорту, в частності злітно-посадочної полоси. Тема ця всім уже надоела, вона зав'язла на зубах і однозначно ми стучимося во всі двері. І сьогодні було прийнято відповідне обращення міського совету к Кабміну. Новий сучасний аеропорт буде корисний не лише для мешканців Дніпра, але й допоможе залучити в місто туристів та інвесторів. І якщо смугу мають побудувати за державний кошт, то зведення сучасного терміналу проінвестує відомий український бізнесмен Олександр Ярославський. Він вже підтвердив свої наміри. Оксана Онищенко, Кирило Новіков, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.